Всім привіт, всім добрий день, добрий вечір підписчикам, гостям каналу. Хотів так побалакати, прийшли там ціни за удобрення. На удобрення ціна там підскочила так прилично. Не знаю, з чим воно там зв'язано. Ну, і тох таки, що кажуть, що ти пішла, вже з дому тікає, тільки з роботи вже. Тікають. І тут так вийшло. Я навіть не знаю, що і сказати. Може, за того, що сімочка теж дорожає трошки, теж піднялась в ціні. Ну, то в другому відео я викладу вам ціни, короче. Зараз пишіть коментарі, хочу узнати ваше мнение, чого так. Що на даний момент, наскільки з літра піднялася. Я даже не знаю. Мені кажется, більше всього, що зараз почнуть посівна йде. Більше із-за цього уборка. Може вже і солярка подорожала, даже не знаю. Давно не був по городах, із села не виїжджав, не знаю. Оставлю я вам там ссылку на Viber. Кому інтересно, можете перейти, подивитися на ссылку. Ну, кому понравиться відео або інформація, поставте лайк або дизлайк. Підпишіться на канал, може, кому як удобно. Я буду радий всьому. Чим більше чогось наберемо, то і хорошо. Ну, все, не буду ваше время задержувати. Всім удачі, всім здоров'я. І всього найкраще. Таке коротеньке відео. Тільки приїхав із сіна. Жарище сьогодні було. Короче, теж чекувало там. Всім приємного просмотру. Всім удачі, всім здоров'я.